Житель села Мацьківці, 80-річний Болеслав Печайко. До 2012 року за свій земельний пай від орендаря, підприємця Валерія Дяченка, отримував плату зерном. Його якість, на думку чоловіка, була низькою. Але він, як і інші жителі Мацьківців і Шаровечки, не протестував. Останній раз давали просто з-під комбайна, з мусором зовсім, але люди не протестували. Головне, що давав зерном. За словами Болеслава Почайка, все змінилося 4 роки тому, коли він, як і більше сотні інших тутешніх пайовиків, підписав загадковий додаток до угоди 2007 року. Тоді підписували чисті бумажки. Чисті бумажки підписували. Питали люди, за що підписуєтесь, а це саме зерно, ну, в грошовій оцінці. А згодом з'ясувалося, згідно з новими умовами, тепер власники земельних ділянок можуть претендувати на розрахунок лише грошима, без урахування інфляції у державі. Селянин переконує, про справжній зміст угоди тоді навіть не здогадувався. А от іще один пайовик Петро Гавриленко зізнається, вже тоді запідозрив лихе, а підписав додаток під тиском обставин. Я всіх просив, люди, не підписуйте, не підписуйте. Він сказав, хто не підпише, тому пай не віддавати. Я сам особисто підписав 31 грудня. Отож, від 2012 року пайовики сіл Мацьківці та Шаровечка за свої наділи від Валерія Дяченка отримують плату лише грошима. Та ще стверджують, що мізерно мало у порівнянні з іншими населеними пунктами району. Взагалі, по інших населених пунктах людина має право вибору отримувати в грошовому або ж в товарному вигляді. В нашому випадку додаткова угода змінила цей статус і вийшла така ситуація, що люди на даний момент з вирахуванням всіх податків отримують суму 1280 гривень, що є найнижчою орендною платою на території Хмельницького району. Несправедливо, але законно. Так ситуацію характеризують депутати райради. Бо у пана Дяченка вся документація оформлена без порушень. Платить за паї він справно, а ще додають, селянам варто бути уважнішими до умов угоди та намагатися розв'язати проблему не криками, а за допомогою суду. Бо іншим шляхом розірвати договір не вдасться. За згодою сторін ці договори не будуть розірвані, тільки лишається одна судова інстанція. Ми рекомендуємо жителям села Шаровечки подавати до суду і розвивати ці договори, які, ну, так як вони заявляють, що були не зовсім, скажімо, таким законним шляхом підписані та додаткова угода. Акцентувати увагу у райраді пропонують на тому, що згідно із умовами угоди не всі паї обробляються. Частина землі навіть встигла порости чагарниками. Разом з тим сам пан Дяченко переконує, плату за паї у порівнянні з попередніми роками все ж минулоріч підвищив. Землю хай не всю засіває, у нинішньому ж році обіцяє розрахуватися із селянами або грошима, або зерном – 7 центнерів за пай. Ми будемо видавати в цьому році пай. По желанию, кому деньги, кому зерно. Получая деньги, человек расписывается, значит, он согласен. По деньгам оно идет в соответствии с нормативной оценкой земли, которая меняется. Ее меняю не я, а правительство. Так вот, идет некие 3%, допустим, от стоимости пая. Отож, необхідний мінімум Валерій Дяченко таки сплачує. А те, що у інших селах району плата за пай перевищує 2000 гривень, так це вже особисте бажання орендарів. Тим часом обурені пайовики Мацьківців і Шаровечки миритися з такою ситуацією не бажають. Щоправда, оскільки колективний позов за законом подати неможливо, судитимуться окремо. 80-річному Болеславу Печайку у райраді вже знайшли безкоштовного юриста, який представлятиме інтереси селянина у суді. Інші ж пайовики збираються піти тим же шляхом, не чекаючи 2020 року, коли термін дії угоди з паном Дяченком скінчиться. Світлана Русіна, Андрій Лазарук з Хмельницького району для інформаційного випуску.